Ми повинні бути першими, хто підбає оновлену витяжку. Циклон, Квіт, Бахус, Інновейшн. Тож одягаємо рукавички ревізора і давайте разом її тестувати. Циклон X2 має нову решітку, в яку ще краще всмоктується пил. А також вдосконалений HEPA-фільтр вугільний з трьохетапним очищенням від пилу. В комплекті ви знайдете серветки, які продовжують роботу фільтру. Якість корпусу, як завжди, на висоті, а сама витяжка легка і компактна. Фільтр дуже легко вкладати та діставати, а решітка кріпиться на спеціальні магніти. Блок живлення з достатньо довгим шнуром і вмикається на задній панелі. Для зйомки крутих роликів можна підключити додаткове світло. Тож одягаємо засоби захисту і починаємо тестувати нашу витяжку на потужність. Вмикаємо регулятор на повну, беремо крейду і дивіться на всмоктування. Пил від крейди дуже легкий, але витяжка справляється на 100%. Все, що залишається на решітці, можна легко прибрати за допомогою щіточки. Як вам мої рукавички? Після роботи залишились тільки сліди від крейди. Після кожного клієнта збираємо серветку і можемо безпечно працювати далі. 100% ви ще отримаєте інструкцію і гарантію. Тож ми з вами сьогодні перевірили витяжку на потужність, на шум і на всмоктування. Чи витяжку я забираю собі, а ви свою забираєте на сайті.